Професія шахтаря почесна та складна. Цієї осені в Кривому Розі прокотились потужні акції протесту шахтарів. Люди вимагали підвищення зарплатні та покращення умов праці. 3 вересня працівники шахти «Октябрьська» не піднялися на поверхню після нічної зміни. Пізніше, 7 вересня, до активістів приєднались шахтарі Родини, а вже 8 вересня працівники всіх 4 шахт КЗРК оголосили про страйк. Всього майже 180 шахтарів знаходились під землею, а їх колеги їздили мітингувати в Києві під стінами Верховної Ради. Понеділок, 14 вересня, шахтарі Криворізького залізорудного комбінату на 12-й день протестної акції записали відеозвернення до членів Європарламенту з проханням захистити їхні права і життя, без переслідувань для них і їхніх родин. Адже страйкуючим пригрозили кримінальним переслідуванням. Нагалужаємо комісія Європарламенту. Ми, шахтери города Кривого Рога, публічного акціонерного товариства «Зрудко», просимо вашої допомоги в рішенні конфліктної ситуації, зложившися між собственниками і роботниками підприємства. І вже 15 вересня шахтарі КЗРК не витримують ігнору адміністрації підприємства та вирушають до столиці. Делегація із 20 представників підприємства з плакатами пікетує Верховну Раду. Таким чином робітники з останніх сил намагаються привернути увагу президента, Верховної Ради та Кабміну до критичної ситуації, що склалася на КЗРК. Шановна влада, не ховайте голову в пісок, не робіть такий вигляд, що це поза вашою увагою. Не отримавши ніякої реакції і цього разу, страйкарі записують відеозвернення до голови держави та заявляють про безстроковість протестної акції. У відкритому повідомленні Володимиру Зеленському підземні робітники наголошують, що дуже очікують на реакцію та допомогу від гаранта Конституції в їхній боротьбі за справедливу зарплатню та покращення умов праці. 15 сентября 2020 года в шахтах Кривбаса знаходиться порядка 2200 чоловік. На глубине около 1500 метров уже более 8 суток. Руководство предприятия в лице Новака Сергея Борисовича оттягивает процесс о достойном повышении заработной платы и условиях труда. Мы очень сильно на вас надеемся. С уважением, шахтеры Кривбаса. І вже 17 вересня шахтарів неабияк пригнічує нова, ще більш шокуюча звістка. У офіційному прес-релізі керівництво КЗРК заявляє, що не вважає протест шахтарів страйком, посилаючись на ряд законодавчих актів. Серед головних аргументів – відсутність письмових вимог від трудового колективу. Застерігаємо політичних діячів від спроб використовувати поточну ситуацію на підприємстві для досягнення особистих політичних цілей. Підбурювання працівників підприємства і членів їх родин до незаконних і деструктивних дій. Уся відповідальність за можливе погіршення стану здоров'я осіб, які перебувають у підземних виробках, в знак протесту, а також неминучі, ймовірно, незворотні негативні наслідки для підприємства цілком лягають на таких безвідповідальних політичних авантюристів. 18 вересня соціальні мережі просто підірвали чутливе звернення страйкарів шахти Родина до колег та родичів, які підтримують їх на поверхні, біля управління КЗРК та у Києві, під стінами парламенту. За словами мітингувальників, їхня сила у єдності. Любіма, я знаю, як вам зараз нелегко, по ночам дуже холодно, тому хочу поділитися своєю теплою шахтерською курточкою, віддати вам, передати її вам, і держитесь, ну, вместе у нас все вийде. 15 жовтня, незважаючи на пізній вечір, перед прохідною шахти «Октябрьська» було людно. Родичі страйкуючих, на той час 43 доби шахтарів, ледве стримували сльози на очах, бо очікували на своїх чоловіків та татусів, адже підземний мітинг завершився. Я можливо зіштовхнулася з многим, тому що я мама, я воспитую їх тільки з папою, бабушек у нас немає, було складно. Ми дуже скучали, ми дуже папу чекаємо, любимо. Сложно, але це, мабуть, того стоїть. Дуже сподіваємося. Ці дві тендітні дівчини, дві Тетяни, працюють сигналістками на КЗРК. Ще 27 вересня вони спустилися до забою шахти, аби підтримати своїх колег-чоловіків. Із гучним гаслом «Доведемо, що шахтарі не раби». У день кінця страйку дівчата дякують відчайдухам, які ціною власного здоров'я відстоювали у забої інтереси, позицію та цінності тисяч людей. В цій шахті у них і пройшли дні народження, у кого-то свадьби, навіть похорони пропустили. Ви розумієте? І я не знаю, чим їм, як їм сказати спасибо за те, що вони зробили, тому що ми отримали те, що... Да. Перший список вони вернули. От ми лично, жінки, я вважаю, що всі жінки повинні були вийти і стояти тут на коленях, у кого пытались забрати перший список. Ради нас, для нас вони добились, да. В першу чергу.
Ну, а для себе вчитаю, що недостатньо оцінили. Близько о пів на 12 ночі, 15 жовтня, останні 19 мітингувальників шахти Октябрська піднялись на поверхню. Під гучні оплески родичів та колег, під сльози дружин та матерів. Прямісінько у міцні обійми колег, близьких і друзів. Без перебільшення хлопців називають справжніми героями. Всі оживилися, тому що саме зараз ми бачимо ось 18 гірників шахти Октябрська. Давайте під бурхливі оплески. Таки виходять із забою. Першочергово вони виходять до своїх рідних та близьких. Під оплески зустрічають гірників. Самі ж шахтарі того дня були небагатослівні, бо після майже півтора місяця, проведених у забої, чоловікам кортіло якомога швидше опинитися у родинному колі, у рідних стінах та просто відпочити. Проте на обличчях навіть неозброєним оком читалась радість від отриманої перемоги. Дуже важко було, допомагали всі, тобто всі колеги допомагали. Тяжело без сім'ї, паніка, плюс давлення горне, це все сказується на здоров'ї. Кліматизація була дуже тяжела перші дві тижні. Ну, всім спасибо большое за допомогу, за те, що нас услышали і підтримали. Після довготривалих і виснажливих перемовин керівництво КЗРК таки погодилось підписати меморандум, яким гарантувало наземним працівникам 38% надбавки до зарплатні, зростання окладу у тих підземних робітників, у яких він був найнижчим, та плюс 21% надбавки для підземних працівників. Були досягнуті договоренності. Они были подписаны документом, который называется меморандум. Там есть подпись генерального директора Новака и двух профсоюзов и Стояновского. И также подписался Михаил Яковлевич Волынец, как гарант, который обеспечивает выполнение этих договоренностей. Самі ж шахтарі, незважаючи на маленьку перемогу, зазначили, це лише частина протистояння. Адже попереду найважче – покращити умови праці не на словах. Адміністрація пішла на наші вимоги, тобто на покращення умов праці та покращення заробітної платні. Отак. Ну, звісно, хочеться подякувати всім, хто нас підтримував. Це рідним, близьким, ті, хто нас все-таки дочекався. Отак. Ну і протистояння продовжується. Втім, радість шахтарів була недовгою. Вже незабаром проти мітингарів висунули судові позови, щоб довести, що дії гірників призвели до серйозних збитків для підприємства. Позов КЗРК подав проти тих самих мітингувальників, які більше місяця відстоювали право на гідну зарплатню та яких підприємство обіцяло не переслідувати. Всі протестуючі піднялись на поверхню після того, як керівництво пообіцяло піти на зустріч їхнім вимогам. Проте наразі триває нова фаза боротьби за свої права – боротьба у судовій залі. Наразі в жовтневому суді розглядають цивільний позов адміністрації КЗРК проти 10 робітників підприємства щодо визнання страйку, який проходив у вересні-жовтні восени 2020 року, незаконним. Олександр Фефілатів, Ганна Штонда, Олег Нікітін. Підсумки року. Перший міський.